Четвер, 2 квітня, в ефірі «Деталі» у студії в Генкоптів. І сьогодні розповімо про таке. У Дніпрі заборонили будь-які ремонти у квартирах. Як реагують городяни? Через карантин статки непрацюючих українців падають. Люди просять знизити орендну плату за житло. Чому їм не йдуть на зустріч? Шкіряні, весільні, навіть собачі. Світом і Україною шириться мода на незвичні захисні маски. І ще дві людини на Дніпропетровщині захворіли на коронавірус. Це жителі Кривого Рогу та Новомосковська. Усього в області тепер 12 випадків. Одна людина одужала. 804 українці захворіли на коронавірус. Такі дані оприлюднили в Міністерстві охорони здоров'я. За добу зафіксували 135 нових випадків. 20 людей померли. 13 пацієнтів повністю одужали. 398 госпіталізовані. Серед них діти і медпрацівники. Найбільше людей захворіло на Тернопільщині, у Чернівецькій області, а також у столиці. Жодних ремонтів у квартирах під час карантину, окрім новобудов, де живе менше, ніж половина мешканців. Таке рішення прийняла Дніпровська комісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Як на таке нововведення реагують містяни? Та як бути тим, хто вже розібрав підлогу чи зірвав шпалери? З'ясовувала Наталія Пономаренко. Одна половина кімнати поклеєна, а інша ще ні. Ми планували закінчити її і покласти ламінат, викинути килим, бо він вже досить брудний. І хотіли ще зняти батарею. Катерина показує кімнату своєї донечки. Жінка разом із чоловіком запланувала тут ремонт ще півроку тому. Найняти будівельників не дозволяють фінанси, тому вирішила обійтися власними силами. Та у розпалі роботи дізналися, що через карантин ремонт заборонено. Я не знаю, чи зможемо ми продовжувати ремонт з новими правилами, бо, звичайно, якісь шумові роботи будуть. Там потрібно зняти батареї і просверлити нові дірки, щоб її повісити на місце. Та от більшість мешканців багатоповерхівок проти ремонтів під час карантину. Ольга живе на 9-му поверсі. Робота зараз дистанційна, на телефоні. Каже, чує перфоратор, який працює на 6-му. Сусіди починають робити ремонт і сверлити не просто одну полку присверлити, а сверлять з 8 утра і до 10 вечора. Це може бути безперервно. І причому це навіть вихідні дні. У багатьох людей і діти, і от я працюю теж на удаленому доступі, і мені дуже некомфортно. З цими шумами. Та от зараз, додає Ольга, стало спокійніше. І звуку перфоратора не чути навіть у будні. Усе через пост у Фейсбуці мера Бориса Філатова. У ньому він порадив будівельникам відмовитися від ремонтів на час карантину. Не можна сидіти на карантині і стучати молотками в стіну, коли рядом живуть люди, у яких можуть себе не дуже добре почувати, у яких будуть маленькі діти. Ну і взагалі, можна потерпіти. Того, кого ми переловимо, той просто буде дуже сильно жаліти. Спеціальна комісія вирішила заборонити проведення ремонтних робіт у квартирах багатоквартирних будинків, під час яких утворюється високий рівень шуму. Та цей протокол не забороняє проводити ремонт у квартирах, якщо рівень шуму не перевищує норми і його роблять у дозволений час, кажуть юристи. За законом, ремонт заборонено у будні з 21 до 8 години, у святкові та вихідні цілодобово, проте можливо за згоди сусідів. До того ж, власник квартири має повідомити їх про початок робіт, а от за санітарними нормами шум у квартирах не повинен перевищувати 55 дБ у день та 45 вночі. Це як гучна чи звичайна розмова відповідно. Органи місцевого самоврядування, відповідні служби їх мають прибути на місце, де вчинюється, скажімо так, порушення прав іншої особи в частині рівня шуму. Заміряти рівень шуму, зафіксувати це в відповідному протоколі та притягнути особу до адміністративної відповідальності. У мерії вже готові отримувати скарги від сусідів на гарячу лінію. Анонімні не прийматимуть. Потім формуватимуть список і виїжджатимуть за чергою. Та юристи все ж радять знаходити спільну мову та не доводити справу до адміністративної відповідальності. Наталія Пономаренко, Андрій Миронюк, Всеволод Прокоф'єв та Денис Карпенко. Деталі. У парках Дніпра чергуватиме поліція і муніципальна варта. Відзавтра міські сквери відвідувати заборонено. Таке рішення прийняли через карантин.
Порушникам доведеться сплатити штраф. Дозволено лише вигулювати собак або пройти на роботу. Для цього визначать окремі шляхи. На сегодняшний день большинство парков, детских площадок будут ограждено. Лица, которые будут задержаны во время прогулок по парку, заплатят штраф 17 тысяч гривен. Кроме того, есть парки, через которые проходит, будем говорить, пеший поток, когда люди идут на работу. Эти отдельные так называемые транзитные дороги, они будут отображены, и через них можно будет пройти. А сотрудники полиции, муниципальной варты, они уже сами будут, если так можно выразиться, диагностировать, с какой целью здесь находится человек. Либо он действительно идет на работу, либо он просто решил вальяжно погулять. Коронавірус не тільки зачинив українців по домівках, але й спричинив падіння цін на оренду житла. Зараз двокімнатну квартиру в столиці можна винайняти за 7 тисяч гривень. До карантину така коштувала вдвічі більше. Чи є у дніпровських орендодавців знижки на житло? Деталі у наступному сюжеті. Дар'я орендує квартири в Києві та Дніпрі. Каже, роботи стало менше у зв'язку з карантином. Проте ціни на житло власники не знижують. Орендувала квартиру в Дніпрі і столкнулася з тою проблемою, що на час карантину орендодателі противляться по поводу того, щоб знизити стоїмость за поміщення. Говорят, що по закону України вони можуть знімати тільки стоїмость комерційних поміщень. А от Антон – один із небагатьох, хто вирішив робити знижки на житло, бо розуміє непросте становище своїх орендаторів. Я здаю квартири і в зв'язку з епідемією коронавірусу вимушений робити скидки людям. В зв'язку з тим, що люди заробляти не можуть в даний момент, потрібно робити скидки, якісь уступки. І постійним жильцям, звісно, ну і тим, хто бажає мені зняти квартиру. Ціни на житло у Дніпрі не змінилися, проте у зв'язку з карантином набагато менше людей стали звертатися до ріелторів. Нічого глобально не відбувається зараз на ринку за дві тижні, і глобально нічого не відрізняє март-апрель цього року від март-апреля минулого року, але крім того, що ми не можемо зараз активно займатися продажами, активно займатися орендою, в связи с ограничениями, которые есть сейчас в стране, связанные с карантином. То есть и цены практически те же, что и были, и курс гривны, который сейчас изменился по отношению к прошлому году, глобально никак не изменил рынок недвижимости аренды в городе Днепр. А от на магазини, салони краси та інші комерційні приміщення роблять чималі знижки. Один із торгівельних центрів Києва не нараховуватиме орендну плату для наймачів. Мы объявили всем арендаторам, что за этот период мы начислять аренду не будем. Мы сейчас это сделали для того, чтобы наши арендаторы, наши партнеры имели возможность не закрывать магазины, закрывать бизнес, увольнять сотрудников. Навіть після закінчення карантину керівництво торгівельного центру планує допомогти наймачам, поки ситуація цілком не стабілізується. Еліна Калініченко, Юлія Юліна, Сергій Артеменко. Деталі. Не платити за оренду. Президент України підписав антикризовий закон. Він передбачає додаткові соціальні та економічні гарантії. Тепер можна не платити, якщо під час карантину не користувалися орендованим приміщенням. Наприклад, знімали оселю під магазин, але той не працював. Та юристи додають, законних підстав не сплачувати за орендовану квартиру немає. Несмотря на то, что вступлением в силу вводится прямая норма, а именно карантин признается обстоятельством, не зависящим от арендатора, дополнительно вносить изменения в договор аренды не потребуется. Поэтому арендаторы могут направлять письма своим арендодателям с просьбой и ссылкой на закон, который будет опубликован, об освобождении на период карантина от арендной платы. Перевірив ремонт проспекту, привіз засоби захисту для лікарів та побачив, де проходитимуть обсервацію українці, які повернулися з-за кордону. До Кривого Рогу із робочим візитом приїхав голова обладміністрації Олександр Бондаренко. Деталі у наступному сюжеті. Проспект 200-річчя Кривого Рогу – один із найбільших автошляхів міста. Попри карантин, капітальний ремонт тут йде повним ходом. Зараз укладають тротуари. Очільнику області показують проєкт. Після ремонту на проспекті з'явиться окрема лінія для громадського транспорту, велодоріжки та нові ливнівки. Сюди графіку планували розпочати основні роботи ми
у квітні місяці, наприкінці березня, у квітні місяці, з урахуванням погодних умов, ми фактично розпочали 14 лютого, розпочали. За рахунок цього ми сьогодні працюємо з випередженням по графіку і плануємо серпнем місяцем. Це календарний графік, який відповідно до договору. Фактично, з урахуванням раннього початку, ми плануємо серпнем місяцем повністю завершити весь комплекс робіт. Загальна вартість проєкту – 212 мільйонів гривень, із них 130 з держбюджету, 70 з обласного та 12 з міського. Із нуля будують і дорогу з мікрорайону Сонячний до Ювілейного. На це область окремо виділила 70 мільйонів гривень. Тут також будуть і пішохідні доріжки, і для велосипедистів буде доріжка. Тобто повністю комплекс будівельних робіт ми виконуємо. Зможуть користуватися 30 тисяч мешканців, які тут живуть, і два сусідні мікрорайони, тобто загалом десь 80 тисяч людей. Далі губернатор прямує до 5-ї лікарні. Сюди привезли біокостюми, маски, рукавички та інші засоби індивідуального захисту для медиків. Отримали з Китаю від Офісу президента і костюми біозахисту, і маски, і респіратори. Відповідно до Кривого Рогу моментально надіслали з нашого центрального складу з Дніпра сюди, щоб лікарі отримали ці засоби індивідуального захисту. У нас дуже багато вже з'явилося бізнес-партнерів, відповідно за Кривий Ріг, Кам'янський, Павлоград, більше таке шефство взяли компанії групи СКМ Ріната Ахметова. І от сьогодні надійшли також ПЦР-тести. Усе розподілять між трьома лікарнями, які готові приймати пацієнтів із підозрою на коронавірус. Ми отримали 25 тисяч рукавичок. Ми отримали ендотрахеальні трубки, ми отримали термометри, ми отримали пульсоксиметри. Тобто все те, що нам буде необхідне для лікування вже хворого. Тому ця допомога дуже важлива. Наступна точка – міський профілакторій, який готують для обсервації. Тут можуть прийняти до сотні потенційних хворих. Охоронятиме людей Національна гвардія. Чиновники кажуть, Кривий Ріг має все необхідне. Чоловік приїжджає із какого-то, ну, уже понятно, епідеміологічного очага, при этом ми розуміємо, що условно сім'я здорова. Вони живуть в однокомнатній квартирі, ізолюватися йому нікуди. Сім'я возражає проти ізоляції, тому в цій ситуації ми опять-таки розглядаємо місця обсервації. Будуть предусматриваться всі міри предосторожності, всі міри профілактики, як зараження працівників профілакторія, так і, вірніше, працівників обсервационного центру, так і самих пацієнтів, які будуть знаходитися. Всі пацієнти будуть ізолювані, в блоках буде не більше двох чоловік. У Кривому Розі для лікування хворих на коронавірус готові 4 госпітальні бази. Також у місті працюють 14 спецбригад. Олександр Хрищенко, Олена Кузьменко, Євген Аністрат. Деталі. 6 спеціальних бригад медиків виїжджають на виклики до пацієнтів із підозрою на коронавірус на Черкащині. Їхня місія – швидко доправити хворих до лікарні та надати невідкладну допомогу прямо в дорозі. Це залежить не лише від згуртованої та оперативної роботи медиків, а й від якісного устаткування швидких. Як справляються з роботою в надзвичайних умовах, дізнавалися наші кореспонденти. Сергій працює водієм швидкої 15 років. Саме такий термін виїздили майже всі карети медичної допомоги, які нині є на Черкащині. Адже з понад 130 машин, що працюють в області, нових швидких не набереться і двох десятків. Поли прогниті, сквозняки, гази закидає в салон, трясе, гуркотить, двері відкриваються на ходу. Та поганий технічний стан – не єдина проблема, з якою стикаються бригади швидкої. У старих машинах немає і медичного обладнання, без якого рятувати людське життя в надзвичайних умовах вкрай складно. Не вистачає дефібрилятора із монітором, не вистачає дихальної апаратури. Гостру потребу в апаратурі для дихання бригади медиків швидких відчули в розпал пандемії коронавірусу в Україні. До людей з підозрою на цю недугу нині виїжджають винятково швидкі, в яких є обладнання для надання допомоги пацієнтам із пневмонією та легеневою недостатністю. Ця машина обладнана кислородом, стаціонарним кислородом, переносними апаратами кислорода.
мы полностью можем транспортировать такого больного, поддерживается температурный контроль в салоне, мы можем изолированно находиться в кабине, водитель наш, да, а бригада с пацієнтом з коронавірусною інфекцією в салоні. Для виїздів на виклики до пацієнтів із підозрою на коронавірус на Черкащині сформували спеціальні бригади. Машина комфортна, на виклик доїжджаємо за 8 хвилин, а то й раніше. Від якості автомобілю, від його начинки залежить 50 або 60% якості надання медичної допомоги, а в екстрених ситуаціях навіть більше. 4 із 6 карет швидкої, на яких медики нині виїжджають до хворих з підозрою на коронавірус, надав фунт Ріната Ахметова. Ці автомобілі, ну от, зокрема для Черкаської області, це ковток повітря для екстренки. Ми зараз в таких умовах, що для того, щоб врятувати життя, потрібна допомога інших людей. І приклад безпосередньо фонду Ріната Ахметова дуже важливий. Я дуже хотів би, щоб інші люди, які можуть допомогти, зокрема екстренки, долучились до цього. Нині 200 швидких, надані фондом Ріната Ахметова, роз'їхалися Україною. Нові машини активно задіяні у наданні термінової допомоги пацієнтам із підозрою на коронавірус. Наталія Луба, Ольга Коваленко, Володимир Конопля. Деталі. На фінішній прямій. Незабаром українські лікарні отримають 300 тисяч експрес-тестів для діагностування коронавірусу. Їх закупив фонд Ріната Ахметова. Щоби запобігти перепродажу діагностичних матеріалів, на кожний експрес-тест наклеїли спеціальний стікер. Розподілом допомоги займатиметься Національна служба здоров'я. Напередодні тести прибули до Борисполя вантажним бортом із Китаю. Це найбільша партія діагностичних матеріалів у межах кампанії фонду в боротьбі з коронавірусом в Україні. Рінат Ахметов виділив 300 мільйонів гривень. Для цього він об'єднав усі ресурси – благодійного фонду футбольного клубу «Шахтар», компанії «ДТЕК», «Метінвест» та інших активів «СІМ» для допомоги Україні. Фонд Рината Ахметова доставил в Украину 300 тысяч экспресс-тестов на коронавирус. Еще 20 тысяч поступят в Украину со дня на день. Все эти тесты мы передаем Национальной службе здоровья, которая распределяет их между государственными больницами в регионах Украины. Фонд Рината Ахметова вместе с тестами передает Национальной службе здоровья, а потом и врачам инструкции по использованию этих тестов на украинском. Нам очень важно, чтобы эти тесты максимально быстро пустили в работу. Параллельно на каждый тест фонд наносит специальную наклейку, на которой написано, что это благотворительная помощь и не для продажи. Поэтому, если вдруг вы встретите такие тесты где-то в аптеках, пожалуйста, обязательно сообщайте нам на горячую линию, чтобы предотвратить злоупотребление. Майже 2 тижні на роботі. У співробітників теплоелектростанції компанії ДТЕК триває найдовша зміна у їхньому житті. На підприємстві вони не лише працюють, а й сплять, харчуються та відпочивають. Роботи дуже багато, адже на станціях залишили тільки необхідний мінімум персоналу. А хто багато працює, тому потрібний гарний відпочинок. Тож днями енергетики Луганської ТЕС організували турнір з більярду. Де взяли спеціальний стіл та хто здобув перемогу, дивіться в рубриці «Заради вас». Луганська ТЕС. У перервах між роботою тут не дивляться телевізор. Аби не набрати зайвого від смачних і великих порцій, вирішили організувати турнір із більярду. У змаганнях взяли участь 10 працівників із різних цехів. Один із організаторів і водночас співробітник станції Дмитро Севостьянов розповідає, довелось ретельно готуватися. Довелось убрати приміщення, в якому реально був от такий слой пилі. Пропилисосили стол, встановили набойки на киях і отримали вполне достойні інструменти для проведення свого досуга. І як у кожному змаганні, тут визначали переможців. Перше місце посів сам Дмитро. Суперники дивуються його вправності. Друге місце в Артема Францева, а третє – в Олександра Бачика. Працівники хочуть проводити такі міні-турніри і надалі. Крім того, на роботі влаштовують змагання з футболу та настільного тенісу. А це вже інша ТЕС – Криворізька. Вона на Дніпропетровщині. Тут співробітники також в ізоляції. Проте не нудьгують, облаштували спортзал. Вадим не вагався, коли потрібно було переїхати на роботу, бо розуміє, відповідальність неабияка. Для підтримання роботоспособності
объекта и для того, чтобы давать свет и тепло в наши дома, где нас ждут наши родные, близкие, друзья. Вони працюють заради вас, тож залишайтеся вдома заради них. Юлія Черкаська, Олена Кузьменко. Деталі. Чи дотримуються карантину містяни, які повернулися з-за кордону? По квартирах і будинках жителів ходила поліція разом із медиками. Дніпряни, які раніше підписали згоду на самоізоляцію, мають бути вдома 14 днів. Лікарі з правоохоронцями навідалися до них, запитали про самопочуття і нагадали про карантин. Порушників режиму поки не виявили. Ніякого признаку захворювання ні, температура в нормі, кашлю нема. Шкіряні, весільні, навіть собачі. Світом поширюється мода на незвичні захисні маски. Дизайнери вже вигадали урочисті пов'язки для свят. Як індустрія моди відреагувала на нині повсякденні аксесуари і наскільки вони допоможуть захистити від вірусу, дізнавалися мої колеги. Весільна корона мода. Дизайнери створили маски для наречених зі стразами і навіть мережевим. Ціна від 2000 гривень. Та не лише молодята хизуються стильним аксесуаром. Політолог Вадим Карасьов з'явився на ток-шоу в епатажній шкіряній масці. Її цілий день обговорюють підписники. А ця жіночка, жартують у мережі, прикрила обличчя спіднім. Однак більшість із тих, хто віддає перевагу кольоровим маскам, шиє їх із традиційних матеріалів. Чи це може якась теніска була або щось інше? Ну і підкладочка всередині. І резиночки, все просто. Олександра теж виготовила маску сама. Не було можливості купляти маски. От і, ну, і щоб була гарна. А Юлія купила багаторазову пов'язку в магазині. Я брала за 150. Вона регулюється, там є, ну, тягнеться. Можна робити довше або коротше. Утім, чи краще саморобні маски за аптечні, ми запитали у лікаря. Вони близько в 2 рази гірша, ніж медична маска. Зафільтрують здатностями. Однак це хоч щось. Якщо вже і шити або купувати пов'язку, то тільки з певного матеріалу. Більш щільна тканина, яка відфільтрує аерозоль. З наволочки можна самостійно пошити або уявити, якої якості є тканина і шукати такі в продажу. Тим часом дизайнери створили маски і для чотирилапих, є на будь-який смак, навіть зі стразами. Олена Кузьменко, Дар'я Панченко, Андрій Ревко. Деталі. У Дніпрі визволили кошенят. Малі потрапили до закритого підвалу в будинку на вулиці Старокозацькій. Небайдужа жінка викликала рятувальників. Вони за допомогою інструментів відчинили двері та випустили пухнастих. А у нас це всі новини у випуску. Більше інформації на сайті 34.ua. На все добре.